Петре, слухай, Петре, якщо ти ще раз з'явишся коло моєї дочки, або хоча б тільки під вікнами, жінівка, слухай, слухай, Петре, їй-бо пропадуть твої чорні вуса. Не будь я на те, Терентій Корж. Прошу, слава Ісу, пане Корж, я до вас у справах. Звісно, пане, чого ходять до батька, коли в нього водиться чорнобрива донька. Ha ha ha!
совіт та любов. Благословляю. Віддаю, дочку. Хлопці. Не робіть цього, хлопці. Не чіпайте. Не треба. Християнство. Люди. І що ж воно робиться? Що ж воно робиться? Микола. Ну. Петре. Не чіпоре. Ой, хлопці, будете горіти. Будете горіти на тому. Будете танцювати у пеклі. А ну тягніть попа на грудь. А я вам кажу, що будете горіти. Тягніть його. Ой, хлопці, скаменіться. Тягніть його. Не полізу, я ж невічний, хлопці! Пресвятая Богородиця, спаси нас! Сам. Починай кувати, святий отче, а я на тебе полювати буду. Ку-ку. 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 Бачить Бог Басаврюк, накладує на тебе церковне покаяння. Ку-ку. Ку-ку. От і бішкетуєш ти у церкву. Ку-ку. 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 Свято не ходиш. Ку-ку. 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 Слухай, паночче. Кукай краще, та знай своє діло і не заважай іншим. Кукай, якщо не хочеш, щоб козляче горло твоє було заліплено гарячою кутею. Гуляй, хлопці! Хлопці! Пиво! Гуляймо! Люди! Кожного, хто злігається з Басаврюком, буду вважати за католика і за ворога церкви християнської і всього роду людського.
зарежемо його. Все, що вона скаже, бо пропав на вікні.
Бувай тут, Петре. Тут побачиш стільки золота, що ні тобі, ні коржу не снилось. Бачити тобі золота, поки не дістанеш крові людської. Знаєш, Петра, і Вася цигани вкрали. Якого Вася? Згода будуть у сім'ї, так каже прикмета. Дніпре, неси їх та не сколихни їх.
А звідки як не від лукавого? Господи! Прийшло до нього багатство! Господи! А де це він узяв таку купу золота? А? Ага. Чого за розбагатів він на той день, коли Бусаврюк як у воду впав? Чого? Господи! Давай мішок. Гоп-гоп. Тора-тора. Петре, Петре, ну що ти робиш? Ти ж хату спалиш. Стій. Гоп-гоп, гоп-гоп. Тора-тора. Тора-тора. Гоп-гоп. Тора-тора. Гоп-гоп. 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 Гоп.
Петре. Гав-гав. Славний день. Славний день. Гав-гав. Тара-тара. Гав-гав. Тара-тара. Гав. Гав-гав. Слухай. Скажи мені, який у тебе кінь? У мене мого коня сани крали. Хоп-хоп. Тара-тара. Хоп-хоп. Тара-тара. Хоп-хоп. Тара-тара. Звідки ти, мужичок? Чого ти прийшов? Хоп-хоп. Не можу, в мене мого коня цигани вкрали. Хоп. Петре! Петре! Вильямо, переполох. Це переляку тобі. Узнаємо, від чого стався він. Глянь, що це? Дитя. Дитя. Ні. Забув. Я підорка! Куди йде? За сльозами Богородиці! Навіщо тобі сльози Богородиці? Не стілити петрозя! Знаю, чого ти хочеш! Можу допомогти твоєму горю! Приходь до мене ввечері! Гринь! Гринь! Лежиш ти! А помогти! Ми куди, добрі люди? На вербі груші труси такаю, що Петро три мішки золотих груш натрусив. Так тут вода! Подай перевозу! Ой,
від себе не втечеш. Милий, заспокойся. Дивіться, все випливає. Спочатку. І знову все зникло. Пам'ятаю. Сиджу в шинку. Несуть мені горілку. Пече мене горілка! Миле! Гидка мені горілка!
Не дивись туди, не треба. Краще пий. Пий! Дуже то воно й погано. А що? Копійку знайшов. Це добре. Не дуже то воно й добре. А що? Дірява і замазана. Це погано. Не дуже то воно й погано. А що? Горіхів купив. Це добре. Не дуже то воно й добре. А що? Червиві. Це погано. Не дуже то воно й погано. А що? Кабан їх поїв. Це добре? Не дуже то воно й добре. А що? Вовк кабана з'їв. Я покличу бабу Ворожку. Вона з тебе вилє переля? Ні, ні. Ніхто мені не поможе. Ніхто не розвіє горе мого.
Не вбивайся, голубенько, його ще можна вернути. Збери всі останки, що лишилися від нього, однеси у Київ до чудотворної ікони Богородиці. Плаче ця ікона день і ніч, і коли сльозами пекучими. Окропити останки буде, буде живий твій Петрусь. Богородиця добра, не плач, на твоє горе стане в неї сліз. Неси прах до лаври, проси сльозу в Богородиці. На тіло Петра, на кості Петра, на душу Петра грішну. Thank you.
Па чому патімки нені капака не танцюють? Верно, это ты им запретил. Я знаю свой народ. Они, как только солнце встает, сразу капака танцуют и горилку пьют. Вот теперь правильно.
Чудо! Ось воно чудо! Чудо! Уже